Ця скульптура Богородиці, яку відновили жителі сіл Мильне та Бліг. Тут священики відправили молебень за мир в Україні. Серед тих, хто прийшов помолитися, 77-річний Григорій Луцик. Чоловік каже, працював у будівельній бригаді. 30 років тому він збудував цей пам'ятник. Хотіли зробити сюди, десь пам'ятник поставити на честь незалежності. Кликнули мене тут для розробки, ми шукали місце. Тут була дуже глибока яруга, де стоїть пам'ятник. Я запропонував тут в цій ярузі зробити пам'ятник. За 30 років верхній шар покриття скульптури пошкодився, розповіла жителька Мильного Марія Войцишин. Жінка розповіла, до 30-річчя Незалежності України вирішили його відновити та облаштувати територію довкола скульптури. Небесна цариця є захисницею нашого села. В роки Великої Вітчизняної війни у нашій церкві лежали поранені солдати. І от після цього якийсь період один солдат сказав, що йому Матір Божа приносила в глечику води. Я думаю, що сьогодні, саме в такий день Незалежності України, Небесна Цариця прихилилася небо до землі, і Небесна Цариця зійшла, щоб всіх поблагословити. Загалом на реконструкцію скульптури та облаштування території навколо неї витратили близько 90 тисяч гривень, розповів староста сіл Мильне та Бліг Борис Величко. За його словами, гроші збирали жителі сіл, ще частину дали благодійники. Тут і мур встановлювали, і пліт мурували, бруківку клали всім двома селами. Всі свої робили своїми силами. На протязі 2-3 місяців, кожної суботи, і так роботи проводилися, ще й будні дні. Переважно субота виходила, і маємо такий результат. Леся Продоус, Василь Панчук. Новини на Суспільному. Тернопільщина.